Харківщина під вогнем противника. За минулу добу ворог обстріляв 19 населених пунктів. Чим били росіяни і які наслідки прильотів? Поговоримо про це далі з Олегом Синігубовим, головою Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Олеже, розкажіть нам насамперед, яка оперативна ситуація в Харківській області на тепер? Ну, все абсолютно правильно, ви зазначили, 19 населених пунктів були під ворожим вогнем. Північ нашої області, Богодухівський район, Харківський район, Чугуївський район, Вовчанський напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок, де ворог постійно веде активні бойові дії з метою захоплення Синьківки, населеного пункту, для того, щоб для себе створити умови для блокування міста Куп'янська, відповідно, Куп'янська вузлового. Наші воїни по цьому напрямку відбили 4 ворожі атаки, ворог успіху немає по цьому напрямку. Тим не менше, ворог б'є відповідно керованими авіабомбами по нашим населеним пунктам. Ось буквально там були руйнування 5-поверхівки багатоквартирного житлового будинку по Куп'янську вузловому. Наразі там усуваємо наслідки прильоту. Крім того, почастішали виходи диверсійно-розвідувальних груп на півночі. Ось вчора така сама група ворожа виходила, вчасно була виявлена нашими воїнами і під нашим вогнем вимушена була відійти. Тому фіксуємо ось таку ситуацію, звичайно, там оперативно реагуємо на військову обстановку, яку ми маємо. Ускладнилися погодні умови в Харківській області. Ви вчора попереджали людей бути обережнішими. Що от відомо на тепер? Чи не спричинили погодні умови аварії на дорогах і аварії електромереж? Так, дійсно, ми фіксуємо ускладнення погодних умов, ми відповідно комунікуємо, що звичайно, що ми працюємо над розчищенням фактично місцевих і відповідно доріг національного значення. Однак дійсно водіями потрібно бути досить там уважними. Стосовно пошкоджень лінії електропередач, то наразі щодо не погоди, то відключень таких ми не фіксуємо. Крім того, навіть взимку продовжуємо працювати над відновленням електрогенерації на наших відповідно підприємствах, які ще були пошкоджені минулої зими. Лимано-Куп'янський напрямок, як ви вже зазначили, дуже складний напрямок. Там точаться тяжкі бої, ворог іде у наступ. Яка ситуація от у близьких до фронту населених пунктів? Так, дійсно, там ситуація важка. Нещодавно ми завершили там евакуацію дітей, було вивезено 299 чоловік. Значить, якщо брати із сім'ями, це майже 500 людей. Всім їм надано помешкання для тимчасового проживання у місті Харкові. Наразі розглядаємо можливу примусову евакуацію ще із декількох населених пунктів. Все там буде залежати від військової обстановки, яку ми там відповідно будемо мати. В принципі, по Харківській області у нас небезпечних 2 напрямки. Це в Ізюмському районі Борівський, так званий Лиманський напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок. Це по двом їм ворог веде активні наступальні дії. По, відповідно, Куп'янському більш активніше, по Борівському напрямку ситуація більш стабільна. Пане Олеже, ну от я бачу, що з ваших слів, що примусова евакуація дала результати позитивні, тому що вдалося вивести найголовніше – це дітей. А ще скільки людей залишається от в цих населених пунктів, звідки проводилася евакуація? Можливо, ще хочуть виїжджати люди? От які в них настрої? У нас щодо цього працює відповідно гаряча лінія при облдержадміністрації для того, щоб ми адекватно реагували на всі абсолютно запити людей і щодо там примусової евакуації, щодо добровільної там евакуації. По Куп'янському напрямку проживає приблизно 2,5-3 тисячі людей. З них 256 – це діти. І звичайно, що ми дуже уважно слідкуємо за тими обстрілами, які у нас є. Звичайно, що ми готові приймати рішення щодо, в тому числі, обов'язкової там евакуації. Звичайно, що ми комунікуємо, що краще із цього напрямку виїздити добровільно. У випадку необхідності ми надамо, знову ж таки, всі умови і житло, в тому числі, в місті Харкові, тому що люди переважно не хочуть виїжджати за межі міста Харкова та території нашої там області. Ну і, звичайно, по Борівському напрямку так само, тому що ворог б'є і, відповідно, керованими авіабомбами тощо, і виключно по нашій цивільній інфраструктурі.
інфраструктурі, а зараз зима, тобто досить важко відновити і електропостачання після прильотів, і відповідно газопостачання. Пане Олеже, от 65 мобільних укриттів встановлять на Харківщині. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Ну, дійсно, ви знаєте, ми маємо працювати над безпечним середовищем, тому що люди мають при необхідності оперативно укритись, і не завжди є час для того, щоб переходити у укриття, відповідно, підвальні приміщення тощо. Тому дійсно 65 укриттів – це перший етап на умовах співфінансування з місцевими, відповідно, бюджетами. Ми встановимо у там Куп'янському, Богодухівському, Харківському і Чугуївському районах, це там громадські зупинки тощо, тобто місця скупчення людей у випадку або повітряної тривоги, або вже там обстрілів, тому що час прильоту у нас досить малий, а подекуди населені пункти обстрілюються із реактивних систем залпового вогню, із артилерії, тому щоб люди оперативно мали можливість укритися в таких укриттях. Ви кажете, що 65 оцих мобільних укриттів – це перший етап. А скільки взагалі плануєте встановити? Чи будете встановлювати стільки, скільки потрібно? Абсолютно правильно. Якщо аналізувати потребу в безпечному освітньому середовищі, то це більше 1300 укриттів ми маємо збудувати для того, щоб відновити офлайн навчання в таких умовах військових, в яких наразі перебуває місто Харків і Харківська там область. Ну і звичайно, якщо брати такі мобільні укриття, то це дійсно, ну, не можна сказати, це 100, 200, 300. Їх має бути максимум для того, щоб люди мали змогу фактично зберегти своє життя. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової державної адміністрації.